Дорогу по вулиці Курсанта Їськова, що в районі колишнього льотного училища, ремонтуватимуть двома чергами, починаючи цьогоріч і завершуючи у наступному 2025-му. Про таке рішення, враховуючи необхідність земельних погоджень, повідомив виконувач обов'язків очільника Чернігова 16 липня на щотижневій нараді. Із вибоїнами, тріщинами та зруйнованими швами бетонного покриття її називають однією з найгірших у місті. Однак через те, що частина дороги розміщена на землях держави і виконувати будь-які роботи місто без дозволу не має права, міська рада у квітні зверталася до Міноборони щодо її передачі у комунальну власність. І напередодні, за словами Ломако, отримала відповідь. Я отримав вчора лист від Міноборони. Вони по передачі не готові передавати нам прямо зараз, але готові розглянути питання сервітуту. Відповідно, це для нас теж рішення, але враховуючи, що там є питання часу і питання тендеру, то це буде вересень. Скоріше за все, ми за той період часу, що у нас лишиться, не зробимо повністю вулицю, то їй просто треба чітко на 2 роки, на 2 черги її зробити і чітко розуміти, який відрізок ми робимо в цьому році, як найгірше бажано, щоб це було. І другий відрізок ми робимо в наступному році. Через комунікацію з міністерством і подальше затвердження документів на право користування державним майном втрачається чимало часу, а восени свої корективи вноситимуть погодні умови. Але роботи все ж потрібно починати у цьому році, каже ВУ міського голови. Доручення профільному управлінню ІКП АТП-2528 відпрацювати питання ремонту та найближчими тижнями презентувати на нараді. Це взагалі великий прорив, я вважаю, тому що коли була земля не наша, навіть про це ніхто не думав. Зараз ми в цьому році хоча б вирішили питання попередньо землею і льодно, ми, я думаю, що за 2 роки завершимо повністю, а в цьому році зробимо половину. Незважаючи на аномальну спеку і рекордні температури, дорожники та комунальники продовжують закривати поточним ремонтом заплановані вулиці та провулки. За інформацією керівника АТП-2528, нині вони роблять тротуари на Любецькій, завершують Михалевича і цього тижня мають почати зрізати старе покриття, а наступного вкладати нове – на Івана Мазепи. Струйним методом, тобто ми пройшли там Небаби, Широка, Довга, там, Чорновола, Старобілоузька, я не знаю, Павлова, закінчуємо ще там Циолковського і переходимо на Квітневу. В принципі, ми йдемо по графіку, трішки збиваємося, тому що теж є проблема з електроенергією, а саме це заводи. Ну, вони включилися на годину, вони не вспівають і нагріти там той асфальт заробити, відключається. Загалом у переліку вулиць і провулків, зокрема і приватного сектору, що за висновками фахівців потребують ремонту у 2024-му, майже 280 найменувань.